Всім, хто зараз з нами, ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. У наступному році уряд пропонує закласти в держбюджеті рекордну суму на підтримку фермерських господарств – 1 мільярд гривень. У Тернополі на території комбінату «Будіндустрія» в бетонно-формувальному цеху стався вибух газової суміші. Скільки цьогоріч на Тернопіллі коштуватимуть новорічні ялинки? Сильний вибух і, як результат, обвал частини даху і розкидані на кілька метрів уламки скла. Інцидент стався на території тернопільського комбінату «Будіндустрія». Загиблих немає, повідомляють в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Втім, є постраждалий. Більше про це розповість Анастасія Чечко. 14 грудня близько 19 години на території комбінату «Будіндустрія» стався вибух газової суміші. В результаті відбулось часткове руйнування залізобетонного даху на площі приблизно 576 квадратних метрів. На місце події одразу виїхали рятувальники, правоохоронці і швидка медична допомога. Виїздом на місце події було встановлено, що відбулося внаслідок ймовірного порушення технологічного процесу, відбувся вибух, внаслідок якого людина знаходиться під завалом. На даний час здійснено всі заходи по запобіганню обрушення конструкцій. Під уламками бетонних конструкцій опинився 60-річний працівник цеху. На момент вибуху чоловік займався виготовленням залізобетонних плит. Під завалами він пробув близько півтора години. Його витягли рятувальники і передали працівникам центру екстреної медичної допомоги. Зараз потерпілий перебуває в реанімаційному відділенні Тернопільської лікарні. На сьогоднішній день у пацієнта діагностовано закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, ДВС-синдром. Закрита травма грудної клітки із пошкодженням, незначним пошкодженням м'яких тканин, а також від довготривалого здавлення нижньої кінцівки ми маємо ДВС-синдром і пошкодження стопи лівої нижньої кінцівки. Стан пацієнта середньої важкості. Наразі проводять обстеження будівлі, вивчають обставини подій і проводять засідання спеціальних комісій для прийняття рішення про експлуатацію будівлі. Перше, це аварія. Зараз створена спеціальна комісія згідно законодавства з управління охорони праці обласного. І встановлюємо причини. По перших таких признаках це вибух газово-повітряної суміші. Поки що до висновку комісії нічого сказати не можу. Слава Богу, що люди живі, одна людина пострадала. Зараз займаємося питанням, як тут ліквідувати і відновити виробництво. На сьогодні рятувальні служби здійснили усі заходи для запобігання обрушення конструкції. Анастасія Чичко, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 271 Кримінального кодексу України «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Наразі триває слідство. Наступного року уряд планує закласти в державному бюджеті рекордну суму на підтримку фермерських господарств – мільярд гривень. Продовжать також надавати пільгові кредити, частково компенсовуватимуть вартість сільськогосподарської техніки та обладнання. Програма включає в себе фінансові інструменти підтримки виробництва тваринницької продукції, садівництва, виноградарства та переробки сільськогосподарської продукції, здешевлення агрокредитів і агрострахування та підтримку фермерів-початківців. Концепція стимулюватиме набуття господарствами статусу фермерів та об'єднання фермерів у кооперативи. Про це йшлося на Західноукраїнському регіональному семінарі у Тернополі. Бачення в уряді, у реформаторів, щоб ці кошти направити більше через кредити. Того, що просто давати, кажуть, що будуть виникати якісь корупційні дії, тому бачення, щоб це йшло по самих дешевих кредитах із самою мінімальною ставкою.
Прем'єр-міністр Гройсман поставив завдання перед розробниками програми, щоб відсоток по цьому кредиту стояв одиниця, 1%. Ми хочемо дати такий старт для господарств до 20 гектарів, у яких буде, щоб вони могли стартонути. Зрозуміло, у таких господарств нема коштів. На сьогоднішньому семінарі влада так все гарно розказує, але якщо то взяти, як є у нас в реальності, то ви тільки що чули, як виступили два потенційних члени кооперативу, які кажуть, коли вони приходять в податковий, їм кажуть, що ти не прибутковий, а ти прибутковий кооператив. Це не є нестиковка законодавства. Це є хитрість нашої податкової. В тому, що коли їм принесли згідно закону, це є неприбутковий. Тобто метою кооперативу, так в статуті записано, не є отримання прибутку. Метою кооперативу, основно, є надання послуг членам кооперативу, які би мали максимальний прибуток. Сам кооператив не має ніякого прибутку. От і тому, якщо це не буде вирішено на рівні місцевої влади, це не треба до Києва. Закон вже пише, вже є. Там йдеться мова про те, що податкова не хоче присвоїти ознаку неприбутковості. Курячі яйця за останні два тижні подорожчали до 27-30 гривень за десяток, повідомляють в Українській асоціації постачальників торговельних мереж. Водночас запевняють, ціни на курячі яйця впадуть у січні. Яка ситуація на ринку в Тернополі, дізнавалася наша знімальна група. На тернопільському ринку курячі яйця коштують від 20 до 30 гривень за десяток, залежно від розміру і виробника. Продавці стверджують, за останні два тижні ціна справді зросла на кілька гривень. Кажуть, причини подорожчання не знають. Ціну встановлюють виробники. Яйця в Тернополі також дуже дорогі. Напевно, що краще пояснення питатися виробників, все-таки від них залежать ціни на ринку. Ну, якість і свіжість збереглася. Найдешевші яйця 2 гривні. Найдорожчі 3,280. Також залежить від якості і від виробника. Від величини залежить. Представники Української асоціації постачальників торгівельних мереж прогнозують, що надалі яйця дорожчати не будуть, оскільки в Україні не такий великий ринок збуту, а виробників цього продукту в країні є з надлишком. Здешевшення почнеться перед святами, а вже у січні вартість знизиться на 7 гривень. Однак тернополяни у те, що перед святами ціни на продукти можуть впасти, не вірять. Звичайно, що ні, на свята буде навпаки, і сир, і молочні продукти, все буде догорити. Зараз вже дуже дикі ціни, 60-70 гривень за кілограм сира домашнього. Так що будемо чекати ще підвищення. Ніколи так в нас тут не буває. За границею так, до свята впускають ціни, а в нас наоборот. Можна більше людей взяти і беруть, стараються. Я не вірю, тому що дуже мало зараз несеться Кореї, я не вірю, що воно може подешевшити. Я живу в селі, так що кожен цінить свій товар, ну, але так, як для людей в місті, це дуже дорого. Загалом цьогоріч, за даними Державної служби статистики України, ціни на курячі яйця в області зросли майже на 20%. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На Тернопільщині триває ялинкова кампанія. Скільки коштують новорічні ялинки в обласному центрі? Чи легально їх продають? І який штраф чекає порушників? Дізнавався Богдан Боденчук. На Тернопільщині триває ялинкова кампанія, яка розпочалась 11 грудня. Лісгоспи області цьогоріч планують реалізувати 5 тисяч хвойних дерев. Від сьогодні в області відкриваються державні ялинкові базари. 5 лісогосподарських підприємств займаються реалізацією новорічних ялинок. На цей рік є заплановано 5 тисяч лісогосподарськими підприємствами, практично в середньому по 1000 штук новорічних ялинок на кожне підприємство. Заготівля ялинок робиться поступово, вона робиться із запланованих плантацій, які власне є для того, щоб все-таки заготовляти і реалізовувати для населення. Ялинку, якщо купляти, слід оглянути, чи ця ялинка є вона легально зрізана, чи вона є нелегально зрізана. Лісівники наголошують, що при виборі новорічної ялинки потрібно звертати увагу на таку деталь. На ялинці має обов'язково бути спеціальна етикетка з номером і кодом – гарантія її легального продажу. Код дерева розповість про місце і дату його зрубу. Якщо коду немає, ця ялинка зрубана незаконно. Кожної ялинки ми причіпляємо бірку штрих-кодом. Мешканці Тернополя мають можливість далеко не їздити десь по ринках, і щоб ми могли реалізовувати їм на місці.
ціни на новорічні деревця різні і залежать вони від розміру та пухнастості ялинок та сосен. У лісництвах районів їх можна придбати за собівартістю. Середня ціна хвойних завишки 1,5 метри становить 71 гривню. Двохметрова ялинка коштує 102 гривні. Серед тернополян є прихильники як штучних новорічних красунь, так і живих дерев. Від живої потім її приймати, шкода викидати просто. Я за те, щоб не вирубували ялинки, ліпше поставити штучно та і все. Я вважаю, що живу ялинку дуже неправильно ставити. Ну хіба що зараз почали продавати в горщиках, яку потім можна буде висадити. Але правда не знаю, де її знайти. Якщо пошукаю в Тернополі, то обов'язково поставлю живу, але така, щоб потім її можна було посадити десь. Цьогоріч, як і в минулі роки, до посиленої охорони від самовільних рубок будуть задіяні працівники поліції та екологічної інспекції. Штраф за незаконну вирубку хвойних дерев становить від 399 до 1806 гривень. Перед різдвяними святами мешканці області стараються придбати до свята новорічну красуню, новорічну ялинку. Ну і недаремно в ці дні природоохоронці і ми в тому числі активізуємо роботу щодо охорони хвойних насаджень в передноворічні дні. Нами розроблений комплексний план щодо охорони хвойних насаджень від самовільних порубок. До нього залучені природоохоронні служби, залучена громадськість, залучена державна лісова охорона. Якщо її купити законно і законно заготовлену на плантаціях новорічних ялинок, то цим самим ви вкладаєте якусь свою лепту в розвиток лісового господарства. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Благодійність в об'єктиві, зазнимковані миті доброчинства та волонтерства. Виставку фотографій, які демонструють готовність українців реагувати на чужий біль, відкрили в Українському домі «Перемога». Більш ніж півроку фотовиставка «Благодійність в об'єктиві» мандрує Україною. До неї увійшли 40 найкращих робіт із 500, які подали на конкурс фотографи з усієї країни. Серед них і тернополяни. Головна мета – показати на фото, що підтримка, волонтерство і благодійність вселяють віру, наближають мир і навіть рятують життя. На більшості світлин – миті допомоги дітям, які постраждали від війни на Сході. Представлені фотографії миті благодійності. Найбільше фотографій проділені майбутню нашої країни – це дітям, які постраждали більше в зоні конфлікту на Сході, і також волонтерам. Тим людям, які там зображені на фото, це і волонтери, це і меценати, благодійники, це люди, які допомагали в цей важкий час дітям, людям. Тобто там є різна вікова категорія представлена, пережити ці страшні часи. Відвідувачі виставки, з якими нам вдалося поспілкуватись, кажуть, що фото й справді привертають увагу до благодійності. Зазначають, якби усі люди допомагали один одному, то й проблем у світі було б менше. Дуже глибоко, дуже емоційно, і, напевно, саме такі світлини допомагають привертати увагу до такого явища, як благодійність. Наскільки я побачив, спрямована більше на увагу до дітей. Було більшість експонатів, картин, які тут зібрані, вони є з дітьми і дуже гарно відкривають проблему дітей на Сході. Вони дуже чуттєві, кожна по-особливому розкриває якусь цю тему. Я думаю, що такі виставки дуже важливо робити, оскільки вони допомагають нам зрозуміти, як важливо підтримувати благодійність і поширювати її у світі. Виставку відкрили в рамках другого всеукраїнського форуму «Кінохвиля». У Тернополі вона триватиме до 26 грудня. Після цього усі роботи відвезуть до Києва, де відбудеться церемонія нагородження авторів фотографій. Марта Жорваль, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Підсумок українського кінороку 2017. Другий всеукраїнський форум «Кінохвиля» відбудеться у Тернополі 17-19 грудня. Цьогоріч він пройде під гаслом «Кінопрорив». Якщо перший кінофорум був ретроспективний, то цьогорічну кінохвилю цілком поглине сучасне українське кіно. Допрем'єрний показ «Інею», перегляд фільмів, номінованих на «Оскар». Серед фаворитів – «Рівень чорного» режисера Валентина Васяновича. У Тернополі відбуватиметься другий всеукраїнський форум «Кінохвиля».
Відкриваємо його 17-го о 17-й годині 2017 року показом прем'єрним фільму «Поза зоною» Нікони Романченко, який був, власне, знятий у Тернополі. Задіяно багато локацій. Це був такий своєрідний перший досвід. Сподіваємося, що фільм вразить тернополян. Нам він дуже-дуже сподобався. Сам форум проходить під девізом «Кінопрорив». Цей рік, 2017-й, воістину став таким українським кінопроривом, адже з'явилася величезна кількість українських кінострічок, котрі дивують, захоплюють, про які говорить нині вся Європа і весь світ, зокрема. Ми чекаємо в гості 17-го, 18-го, 19-го, зокрема, таких режисерів, як Нікон Романченко, я вже казала, Валерія Сочивець, Катерина Горностай, Володимир Філіпов, Заза Буадзе. Також ми очікуємо Андрія Кокотюху, Ігора Савиченко. Тобто буде дуже багато людей, котрі нині творять кіно. Концепція кінохвилі, активний культурний дискурс. Режисери, оператори, актори і глядачі модерують інформаційні панелі, створюючи цікаві дискусії. У програмі форуму кастинги Алли Самойленко, лекції Оксани Волошинюк, зустріч з Пилипом Ільєнком, адже один з партнерів форуму – Держагентство з питань кіно. Роботи зроблено дуже багато. Ми забезпечили допрем'єрний, прем'єрний показ практично всієї хвилі українських фільмів, які вийшли в 2017 році. Це також дуже багато. Навели мости практично зі всіма найбільш динамічними режисерськими групами, продюсерськими компаніями, продакшенами. Локації кінофоруму у Тернополі – український дім «Перемога», палац кіно і кінотролейбус. Що таке кінотролейбус? Це такий собі умовно пересувний кінотеатр, кіномузей, як хто для себе сприйме. От, там на екрані будуть транслюватися різноманітні трейлери кінофільмів, які будуть транслюватися в наших тернопільських кінотеатрах. Також там буде показано, будуть ролики з того, що в нас уже відбулося в Тернополі. От, хто до нас завітав, які режисери, які актори, яка робота в цьому напрямку йде. Цей тролейбус буде задіяний в зйомках кіно. Хочу сказати, що навесні цього року у нас вже в одному іншому тролейбусі відбулася зйомка однієї кінострічки, прем'єра якої відбудеться під час кінохвилі. А цей тролейбус, що буде задіяний як кінотролейбус, то так само він буде як таким земельним майданчиком. Світлана Шумна, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Підсумки року, що минає, підбили у Федерації легкої атлетики Тернопільщини. За вагомі спортивні здобутки у 2017 році нагородили понад три десятки кращих спортсменів та тренерів нашого краю. Детальніше у сюжеті. Виступи легкоатлетів Тернопільщини на обласних, всеукраїнських, європейських та чемпіонатах світу дозволили підняти наш край у загальнонаціональному легкоатлетичному рейтингу. Чимало спортсменів зуміли продемонструвати свою майстерність та вийшли на п'єдестал пошани на різнорівневих змаганнях. У номінації «Кращий тренер» нагороду здобув наставник Тернопільської обласної школи з легкої атлетики Богдан Дуда. Підсумок можна вважати дуже успішним. Ми, напевно, навіть не сподівалися, що він настільки буде успішний. Мій підопічний Василь Макух виконав норматив майстра спорту, так само виконав нормативне попадання на чемпіонат світу на двох дистанціях, на 100 метрів, 200 метрів. І також учасником був матчової зустрічі в Турції, яку він виграв. Кращим легкоатлетом 2017 року на Тернопільщині обласна федерація визнала Івана Панасюка, який зумів здобути чемпіонство з метання диску. Рік прийшов досить вдало. Я відібрався на командний чемпіонат Європи, виграв командний чемпіонат і чемпіонат України. Дуже приємно, що після року все ж таки федерація нашої області може знайти якісь кошти і все ж таки якось відзначити з кращих легкоатлетів. Можу сказати, що раніше це було не так виражено, як сьогодні. Зараз це більш-менш піднімається на досить хороший рівень. Тернопільська легкоатлетка Віра Зозуля цьогоріч стала рекордсменкою на Кубку України серед ветеранів, подолавши відстань у 3000 метрів за 15 хвилин 36 секунд. Виборола перше місце в категорії
Я зараз виступаю 45-49 моя категорія, і також друге місце за коефіцієнтом, який результат умножається на вік і на результат. І тоді виходить 81-55 коефіцієнт. Це дуже високий коефіцієнт. Він дає можливість брати участь чемпіонаті Європи, який буде в березні, і також можна там завоювати медалі. І цей результат, який я встановила, на даний час є рекордом України. Відзначили й тренерів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які змалку відточують майстерність майбутніх учасників різноманітних змагань. Що всі працюють на загальний результат, просто в когось є спортсмени високого класу, які на виду, які показують результати, які враховуються в загальний рейтинг, а є тренери, які працюють з дітьми. Це теж дуже важлива складова роботи нашої, підтримати тих тренерів, вони їх шукають, знаходять, підготовлюють до певного рівня. От, і потім передають вже іншим тренерам, або діти йдуть вчитися в інші навчальні заклади, тобто ростуть. Але це ті люди, які фактично складають фундамент нашої подальшої роботи. На цьогорічних чемпіонатах і кубках України наші спортсмени завоювали 44 нагороди. Зокрема, Наталя Стрибкова здобула 4 золота, 1 срібло і 3 бронзи. А Василь Макух став володарем 3 чемпіонських титулів і 2 срібних медалей. Замкнув своєрідну призову трійку Іван Стрибков, у якого 2 срібні і 2 бронзові медалі. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Вісті, ТТБ. У Тереболі відбувся всеукраїнський турнір з вільної боротьби, присвячений 50-річчю заснування вільної боротьби на Теребовлянщині. Змагання тривали 2 дні, у них взяли участь команди із Львівської, Івано-Франківської, Хмельницької та Тернопільської областей. Загалом 69 спортсменів боролись у 10 вікових групах. Переможцем в абсолютній першості турніру став Юрій Чорний з міста Теребовля, йдеться на сайті облдержадміністрації. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось!